Привіт! Сьогодні на обід немає хліба. Що робити? До магазину йти не хочеться, тому що дощ на вулиці. Тому я приготувала два отаких хліба. Хлібинки такі. Дивіться, які вони гарні. Готуються дуже швидко. А що я розповідаю? Як вони готуються? Дивіться відео. Що я візьму? Я візьму 350 грамів водички, 4 столові ложки цукру, 4-3. Беріть 2 чайні ложки, якщо ви берете 6 грамів сухих дріжджів, а я візьму 6 на 3, 18 грамів, але в мене трішки менше, 16, тому я трішки водички менше взяла. Не 400, а 350 мл. Далі 500 грамів борошна, чайна ложка солі і буду використовувати сьогодні оливкову олію. Такий швидкий хліб, без всяких там, як кажуть, забобонів і замочувань. Виливаю швиденько зараз. Так, додаю сюди, раз, десь 1,5 столові ложки цукру, розкришую сюди дріжджі, чайну ложечку солі. Зараз потрібно, щоб оці всі дріжджі у нас розтанули. І додаю сюди. Я відміряла 600 грамів борошна, але будемо вводити сюди зараз поступово, тому все як завжди. І олія, в мене сьогодні олівка, якщо ви берете звичайну, то ви розумієте, що це теж вводиться все потім, коли вже буде вимішуватися тісто. Можна спокійно більшу половину зараз висипати сюди, але обов'язково просіюйте. Бачите, ви жодного відео у мене не бачили, щоб я насипала борошно прямо із паперового пакету. Це невірно, тому що і кисню мало, і домішки там різні можуть бути. Тому і зараз досипаючи поступово, ось в мене це борошно, перехожу на руки. Так, ви зрозуміли. Попрацюю трішки із тістом. Борошна, бачите, скільки ще в мене залишилося? Я ж кажу, 550-600 грамів. 50 грамів – це 2 столові ложки гарні. Так, зараз я, мабуть, отак виберу, тому що мені краще вимішувати на столі, протягуючи. Отак, добре. Я, чесно кажучи, не захотіла сьогодні в магазин іти, ще тому що дріжджі 42 грама. От я була в мене пачечка ця, Саша готував біляші. І залишилося не туди, не сюди, оці 15 грамів, трішки більше. Тому сьогодні готую цей хлібець. Але ви бачите, багато не готую, тому що цей хліб, коли достаєш його з печі, ну з духовки, ти можеш сісти і просто сам з'їсти цілу буханку. Приставати тісто і до рук, і до столу. Оце вже вам сигнал, що тісто досить вимішувати, воно дуже гарне. Воно... Давайте скуштуємо по солі. Добре. Так, тепер я беру цю миску, вона в мене змащена. Викладаю сюди тісто. Накриваю поліетиленом, або якщо у вас є такий мішечок, серветкою і ставлю в тепле місце, щоб тісто наше підійшло. Ну що, давайте подивимося на... О, яке ж воно гарнесеньке, це наше тісто. Так, зараз я трішки змащу ще олійкою. Зараз я сюди обережно, дивіться, яке тісто. Воно само... О, і чиста миска. Просто шикарне. Обережно так я його оббиваю. Я не давлю, я просто перевертаю. І зараз поділю це тісто на 6 частин. Так. Лежать ці 3 частинки. Беру форму.
Змащую. Можна було додати в тісто там насіння. Що вам подобається? У мене було насіння, купила насіння соняшника. І хочу приготувати халву, але там був залишок. Мені потрібно 400 грамів, а там всього 200. То куплю, то обов'язково приготую. Тепер, дивіться, я беру цю першу частину і отак її розтягую. Так, і тепер загинаємо трішки сюди, і отак завертаю як рулет. Отак, о, дивіться, який гарний рулет вийшов. Це отак закриваю. І тепер отак під низ, отак. Отака кулька. Під низ, але я не давлю, я просто отак граюся з цим тістом. Так, тут трішки закриємо отак. І викладаю в форму. Роз'єднаю. Отак. Зараз я ставлю на настойку цю в тепле місце. Вона підніметься, це тісто, і ця хлібинка, вона з'єднається. Нічим тут змазчувати не потрібно. Навпаки, отак, щоб близенько було. Формую наступну форму. Ну що, дивіться, 40 хвилин пройшло. О, яка краса! Як гарно зійшло. Тістечко, якщо отак ви пальчиком придавлюєте, отак. І дивіться, і воно поступово, не швидко піднімається, значить воно зійшло. Якщо ви продавили, воно прямо так зразу, оп, і назад, то це ще не дійшло. А якщо ви продавили, і у вас немає ніякої реакції, просто дірка, значить ваше тісто вже переходило. Зараз я нічим не змащую, відправляю в духовку і ставимо деко вниз. Я поставила вже давно, вімкнула, то має там вода кипить. Якщо ви не ставили, то ставте деко, відправляємо хліб і відразу наливаємо кипяток, тому що 230 градусів, рівно 10 хвилин ми будемо тримати при цій температурі, при тій воді, при парі, яка там є. Що будемо далі робити, я вам розкажу. Так що дивіться, які гарні хлібчики, відправляємо в духовку. Я відчиняю і дивіться, відразу пара відтіля йде. Якщо у вас немає там цієї води, то просто поставте, відправте хліб і сюди в жаровню налийте кипятка. Закриваємо. Температуру в мене я ставлю на мінімум, тому що в мене така плита. 240-230 і 10 хвилин. Так, поки в нас є час, 10 хвилин, поки в нас запікається при високій температурі, я візьму пів чайної ложки крохмалю, картопляний, але я беру кукурудзяний. Далі пів чайної ложки цукру і одну столову ложку звичайної водички. Так, ну це дві чайні, ви розумієте. Раз, два. Перемішую це все. Така водичка виходить у нас. І трішечки заварю кипятку, ну, 50 мл. Це для змащування нашого хлібця. У мене з кулера. От так. Давайте подивимося обережно, тому що пар, ви бачите? Зараз я першим ділом дістаю це деко. О, якраз я вгадала воду. Зараз, вимку, щоб не всмажитись. Бачите, якраз вода вже докипає. Дивіться, як виглядає хлібець. Гарно, так? Дивіться, які гарні. І зараз закриваю, зменшую температуру до 180 і ще хвилин 15 тримаю в духовці. 10 років пройшло, я навіть не бачила, що тут можна в цій духовці на розморожування ставити. Вивчайте свою техніку детальніше. Що, час вичерпано. Дерев'яною шпажкою попробуйте, щоб було не сире всередині. І дістаю. Такі красунчики. І швиденько цим киселем ще трішки перемішаю
Змащуємо цей хлібець. Схоже на магазини, так? І тепер я обережно перевертаю. О, дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. Так, хай охолоджується. І зараз цей. Все нормально. Все нормально. Так. Хай тепер цей хлібчик охолоджується. Пахучий, красивий. Буду більше накривати серветкою, тому що я хочу, щоб оцей хрускіт був. Що, чесно кажучи, я вже не можу терпіти, щоб не відламати шматок цієї булочки. Дивіться, я відламлюю, а ви дивіться. Гаряче, гаряче ще. Ай-яй-яй, яка краса. Гарячу булку не потрібно їсти. І подивіться, які прямо, як листочки відділяються від тіста. Яка краса. Просто краса. Я задоволена. Уже не таке воно, як кажуть, хрумке, але давайте отак спробуємо. Ой, гаряче ж. Дивіться, яка краса. Це просто пух. Ви бачили, все дуже швидко, форми чистенькі, гарні дуже форми. Дякую, Сєточка, це вона мені подарувала для хліба спеціально. Зрозуміло, що хліб цей легенький, але він дуже... Ой, який він смачний, який він смачний. Гарячого не їмо, тому що це не корисно. Дивіться відео. Діліться в соцмережах цими відео. Дуже просто, дуже все по-домашньому, але смачно і без всяких, як кажуть, заморочок. До побачення, бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою і, звичайно, пригощайтеся свіженьким хлібчиком та намазати його вершковим маслом або смальцем із сіллю, як в дитинстві. Ну, вибір за вами, пригощайтеся. Я нарізала хліб, ріжеться дуже гарно, і дивіться, який він. Це не просто хліб, це казка. Я дуже задоволена і скоринкою, і самим виглядом. Дуже-дуже гарний рецепт, так що, будь ласка, готуйте.